На проєктні роботи з реконструкцією стадіону «Авангард» з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень. Реконструкцію планують почати в 2017 році і закінчити в 2019. Місце, де колись тренувалися зірки національного футболу, має стати так званим стадіоном-садом зі штучним повнорозмірним полем останнього покоління і багатою інфраструктурою. Ну і трибуни, міні-поля наверху, тенісний корт, баскетбольна площадка, тір стрілковий, опять же, і бігові дорожки для легкої атлетики. І, як же, звісно, не повний 6 дорожок, але дорожки, думаю, 3-4 влізуть. Ескіз проєкту жителям Придніпровська продемонстрували перед початком суботника для натхнення. Згадав своє дитинство і капітан футбольного клубу «Дніпро» Руслан Ротань. Це мені було 13-14, це 15 років приблизно. Ну, от беріть порядка 20 років десь назад, ось тут було. Так швидко час летить, і я ж говорю, що зараз став і ностальгія. Підростаючі футболісти, а вже ж радіють. Добре поле з доброю славою краще, ніж погане, хоча й славетне. Много всяких факторів, які можуть повлияти на твою тренування. Ну, взагалі, как бы, плохому танцору много може чого мішати. Ну, взагалі, да, поле – це важливий фактор. До реконструкції ще 2 роки, але тримати стадіон у порядку треба зараз. Провести суботник вирішили очільники Самарського району та міський голова. Суботник зараз везде проходять, це модно. І я завжди підтримую цю ініціативу, тому що ми прекрасно повинні розуміти, наш дом починається не з комунальних служб, а в першу чергу з власного під'їзду. І, звісно, чим більше активних громадян буде приймати участь в проведенні суботника, в уборці прилегаючої території, тим чище буде наш общий дом Дніпропетровська. Осторонь мер не стояв, одразу до воріт фарбувати. Давні якісь. Маски повніє, а не якісь. Не найди, помагай мері. Що? А краска откуда? Це погрівовська чи яка? У неділю в мережі з'явилися фотографії. Самотній мерський мазок фарбою по стійці і роздратовані коментарі. Звичні до фейків журналісти Фейсбуку не надто довіряють. У понеділок перевірили на власні очі. Ворота дійсно авангардні, суміш фарб старої та нової навпіл з ржею. Але мазок уже не один. Місцева спортивна школа продовжує суботник і фарба вже своя. З суботи продовжується суботник і ми продовжуємо красити. Нас попросил директор спортивной школы номер 7. Краску покупали за счет школы? Да. Много уходит? Ну, на одни ворота ушло 3 литра где-то, если так, плюс-минус. То есть вы красите то, что, получается, не покрасили в субботу? В субботу, да. По периметру поля зібране 23 квітня сміття. Організатори суботнього суботника запевнили, його так і планували вивезти у понеділок. На першу годину 25-го воно ще лежало на авангарді. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.